гостей, це як одна велика сім'я, тобто ми тут так і стараємося, щоб атмосфера така завжди була сімейна, родинна, в такому якби руслі поваги, любові одне до одного, то завжди хочеться, якщо якесь свято, то зробити, щоб воно максимально нагадувало той родинний затишок. Звичайно, що кутя, звичайно, що узвар, риба, гриби, це те, що нам дає наша така природа, яка є у нас, те, що ми самі заготовляємо, це ми самі збираємо гриби, самі якось там маємо свої городи, тобто більша частина продуктів, цих, що ми готуємо, вони є в нас в монастирі. Різдво – це в першу чергу родинне свято, тому що на сьогоднішній день ми, звичайно, що дуже часто зустрічаємося з такими якимись нетиповими для українців речами, коли люди не хочуть святкувати в сім'ї, не хочуть святкувати вдома. Люди десь стараються десь поїхати, часто навіть забувають про свою родину, про рідних, близьких. А багатьом нашим близьким людям їм просто не вистачає уваги. І, напевно, цей день він повинен бути як не єдиним в році, а ще одним, щоб показати, нагадати, що таке родина, що таке сім'я, щоб кожен міг відчути оце тепло родинних стосунків. То це в першу чергу. Ну і, звичайно, для всіх українців це зібратися для того, не для того, щоб повечеряти гарно, посмакувати якимись там стравами смачними, а в колі цього родинного затишку здобути ту надію на краще майбутнє, на світле майбутнє, яке нам обіцяє Христос. Цілий процес, щоб приготувати справжню таку смачну кутю. Багато хто готує її зараз з рису, з перлових круп. Ну, для мене особисто це якби є неприпустимо, тому що кутя вона повинна робитися або з пшениці, або з якогось іншого зерна, там, чи з ячменя, ну краще всього з пшениці. Доброї пшениці, вона вимочується, вона в ступі товчеться. Щоб верхні ці шири, шкірки з неї забрати, щоб вона була м'якою, податливою. Відварюється, це є основа для куті. Чи мені завжди шкода людей, які через цю домашню підготовку, ці клопоти, не можуть відвідати богослужіння, яке є підготовчим перед Різдвом, після Різдва, так само перед Паскою от у нас є великопосні богослужіння. І люди через це, що їм треба багато поприбирати, багато зробити роботи, вони не відвідуються, а це якраз є оця краса церковного богослужіння, тобто це підготовчі дні, які розкривають всю суть свята. І мені завжди таких людей було шкода, що от наготувала, напекла, наварила, а в церкву вже нема сили піти, тоді виходять, для чого тоді те свято? Щоб поїсти холодцю, ковбаси доброї якоїсь домашньої. Ну, напевно ж, це не є головним.